Стипендії для найбільш обдарованих учнів та студентів Івано-Франківської тергромади. 40 старшокласників отримали сертифікати на щомісячну стипендію від міської ради в розмірі 1000 гривень. Найбільше школярів отримали грошову виплату за успіхи в освітніх конкурсах. Таке свято воно потрібне на сьогоднішній момент, тому що і учні хочуть, ну і вшанувати їхні найвищі досягнення, а це досягнення на всеукраїнських предметних олімпіадах, різноманітних творчих, мистецьких конкурсах. Це є досягнення і в спортивному здобутках. Тобто наші сьогоднішні учні дійсно справді заслужили таких великих торжеств. Престижна нагорода в Івано-Франківську «Учень року 2021». Цієї номінації удостоїлася ліцеїстка Уляна Павлучинська. Випускниця ліцею імені Сабота тричі перемагала на 4-му етапі всеукраїнських олімпіад. Зокрема, отримала перше місце з історії. Двічі займала призову позицію з української мови та літератури. Уляна – це унікальна дитина, дуже добра і позитивна учениця. З нею надзвичайно приємно працювати, і коли працюєш з такими дітьми, то завжди досягаєш чогось вищого сам і вчишся сам, тому що вона не просто заучує якийсь матеріал навчальний просто так от на пам'ять, а працює свідомо, шукає відповіді на якісь запитання, думає, як би було краще. Тобто вона дуже так працює усвідомлено. Окрім всього, Уляна – стипендіатка президента України. Розповідає, пройшла через емоційне вигорання та недоспані ночі, аби готуватися до конкурсів і залишатися відмінницею. Нині її приваблюють такі галузі, як медицина та історія. Тому має намір здобути вищу освіту за обома напрямками. Я думаю, що головне – вчити саме ті предмети, які учню конкретному до душі, тобто вчити саме те, що тобі подобається, а потім вже працювати над систематичністю робот, над дисципліною, тому що якщо ти вчитимеш предмети, які тобі не подобаються, то високих успіхів важко буде досягти. Учень року отримує грошову винагороду у розмірі 5000 гривень. Також на урочистостях відзначили кращих представників місцевого учнівського самоврядування. Роксолана Бабій, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.